Україна закликає ЄС до нових секторальних санкцій проти Росії. Про це на онлайн-зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. Він запропонував європейським колегам покроковий план стримування російської загрози на тлі стягування військ агресора. На сьогоднішньому засіданні Ради закордонних справ ЄС я поінформував колег про останній небезпечний курс Росії. Я запропонував покроковий план, як відмовити Москву від подальшої ескалації. Ключовий елемент – підготовка нового пакета секторальних санкцій. Індивідуальних вже недостатньо. Симетрична відповідь. Україна висилає старшого дипломата російського посольства в Києві Чернікова. Він має час до середи, щоб повернутися до Москви. Так, в Міністерстві закордонних справ України відреагували на затримання українського консула в Санкт-Петербурзі Олександра Сасунюка. ФСБ стверджує, що він буцімто отримував закриту інформацію від російських силовиків і має виїхати з Росії до 21 квітня. В українському МЗС такі закиди називають черговою провокацією. На тлі ескалації Російською Федерацією безпекової ситуації та масованої антиукраїнської пропаганди російська сторона продовжує провокації проти співробітників дипломатичних установ України в Росії. У відповідь на зазначену провокацію старший дипломат посольства Росії в Києві має залишити територію України впродовж 72 годин, починаючи із 19 квітня. 18 співробітників російського посольства в Чехії є агентами спецслужб і мають негайно покинути країну. Їх чеський уряд підозрює у шпигунстві, а ще 2 розвідників оголосили у розшук. Йдеться про Олександра Мішкіна і Анатолія Чепігу, які у 2018-му отруїли родину Скрипалів у британському Солсбері. Чеський прем'єр Андрій Бабіш заявив, що вони можуть бути причетні до підриву арсеналу у Вербетиці в 2014 році. Там зберігалися боєприпаси, які невдовзі мали отримати Збройні сили України. У відповідь Росія висилає 20 чеських дипломатів. Андрій Єрмак пропонував Мустафі Джемілєву вийти з фракції «Європейська солідарність» в обмін на прихильність у вирішенні проблем кримських татар. В ефірі телеканалу АТР лідер кримсько-татарського народу переповів розмову з очільником Офісу президента. За участі голови Меджлісу Рефата Чубарова обговорювалося ухвалення закону про корінні народи, статус кримсько-татарського народу та зміни до Конституції щодо кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Мустафа Джемілєв на таке не погодився, а Андрію Єрмаку дали зрозуміти, що схожі пропозиції відкидали ще за часів Януковича. Kızgınçılık var mı iktidar tarafından siz muhalefet fırkasında olganınızın? Evet, büyük. Büyük. Nasıl yansıtalar bu kızgınçlığı? Yani Açıktan açık ayırıyorlar. mesela Mesela ana siz o partiden, fraksiyadan ayrılıp mutlaka Sluga Naroda kirmek değil, ayrı bir grup yapsanız, Kırım grubu, hem size de hem bize de iyi olurdu böyle şekilde. ne ilgi olur? Mesela ayrılsanız ne olacak? Muhtar Cumhuriyet olacak mı? Yoksa ne olacak? O zaman biz teklif ettiğimiz kanunlara daha sıcak bakacaklar. İşte bunu açık ayırıyorlar. Bir kere bu ultimatum şeklinde yapılan mı yoksa teklif gibi mi? Teklif şeklinde ama bir kere bunu Yermak seslendirdi. Çuvarov Rifat da var idi. Böyle yapsanız da iyi olurdu. Rifat dedi biz 2010 senesi Yanukovych iktidara geldiği zaman aynı şeyi söyledi. А Mustafa тогда его послал куда-то. Şimdi aynı durumu var. Sen de şimdi galiba bu adam bir yerге посылать edecek manada söyledi. Окупанти прокладають газопровід через старе мусульманське кладовище у селі Ахмона, що нині має назву Кам'янське. Про це повідомляє блогер Заїр Бакал з посиланням на місцевих жителів. На території старого мусульманського кладовища під траншею було розкопано декілька могил, в результаті чого виявили людські кістки, в тому числі дитячі. Згодом вся поверхня була заповнена кістками людей, пише Заїр Бакал. За словами місцевих жителів, після депортації кримських татар у 1944 році кладовище зрівняли з землею, а надгробні камені використовували для будівництва будинків. Нині на цьому місці окупанти проводять прокладку газопроводу. А на прохання активістів зупинити будівництво окупаційна сільська рада розводить руками.
11-та бойова втрата Збройних сил від початку квітня. На Донеччині загинув боєць Закарпатської гірсько-штурмової бригади Давид Шартава. Уродженець Тбілісі воював на Східному фронті з перших років у складі Грузинського легіону. Ще один гірський штурмовик дістав поранення і ушпиталений. Загалом окупанти 8 разів порушували тишу. Неподалік Водяного гатили з мінометів 120-го калібру. А біля Старогнатівки, Пісків, Катеринівки та Авдіївки з гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. І сьогодні зранку ворог тричі відкривав вогонь по українським позиціям. Так, неподалік селища Південне ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру, протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок. Біля Майорська російські окупанти здійснили обстріл з мінометів 82-го калібру, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У районі населеного пункту Зайцеве ворог здійснив дистанційне мінування з ручних протитанкових гранатометів мінами ПОМ-2. Бойових втрат серед наших захисників за поточну добу немає. Понад 200 років тому сталася перша анексія Криму. 19 квітня 1783 року російська імператриця Катерина II видала маніфест про прийняття Кримського півострова, Тамані та всієї Кубані під російську владу. А ще за кілька місяців скасувала незалежність Кримського ханства. Тоді Російська імперія скористалася розбратом у правлячій династії Гераїв, а розрізнені корпуси яничар та загони ханів не могли протистояти потужній імперській армії. Так, Росія загарбила Крим, проте в поспіху не отримала письмового зречення престолу Шаїн-Герая, останнього кримського хана, та присяги кримсько-татарського народу на вірність Росії. Відтоді для корінного народу Криму почалися століття переслідувань. Росія продовжує нарощувати військову присутність в окупованому Криму. Окупанти побудували військову базу за 30 кілометрів від селища Давут-Елі, що нині має назву Марфівка. Це Ленінський район Криму. Про це свідчать супутникові знімки окупованого півострова, які отримало німецьке видання «Шпігель». Згідно з них, військова база була побудована у період з 15 березня по 2 квітня. Крім житлових приміщень, на території розташовані понад 1000 одиниць військової техніки, а на додаток до основного табору на заході побудований ще один меншого розміру. Журналісти розслідувальної групи Conflict Intelligence Team припустили, що, скоріш за все, там знаходяться перекинуті з Північного Кавказу частини 58-ї армії Збройних сил Росії. Але на знімках табору не видно важкої техніки, зокрема танків і самохідних артилерійських установок, які перекидалися на окупований півострів в складі частини 58-ї армії. Через це розслідувачі припускають, що це не єдиний табір частин, перекинутих з Північного Кавказу. Вони зазначають, що досі немає жодної офіційної інформації з приводу присутності в окупованому Криму 76-ї десантно-штурмової дивізії із Пскова. Один з ешелонів був помічений поблизу адмінкордону з Херсонською областю. Офігеть.